питання захисту пільгової категорії населення і тих, хто залишився без роботи, є найгострішими в період пандемії коронавірусу. Де отримати довідки для отримання соціальної допомоги, що робити особам похилого віку, які не виходять з дому і не мають грошей на їжу та засоби особистого захисту і гігієни, де шукати допомоги безробітним. В мерії відбулось засідання комісії міськради, де представники департаментів відповіли на найбільш розповсюджені питання одеситів. Ініціатором заходу став голова комісії Василій Єремія. Огромное количество предприятий приостановило работу, огромное количество предприятий закрывается, людей увольняют, сокращают, отпускают в отпуск за свой счет. И нам было очень важно для этой категории людей определить порядок, каким образом они на сегодняшний день смогут осуществить свое право, гарантированное законодательством в получении средств по безработице. Щоб отримати допомогу, безробітні та містяни, які звільнили під час карантину, можуть звернутися до Одеського центру зайнятості. Вони можуть подати свої документи, а документи – це паспорт, код, трудова книжка, документи про освіту, тобто їх копії завірені до служби зайнятості і з таким повідомленням про бажання отримати статус безробітного на сайт служби зайнятості або звернутися непосередньо до служби зайнятості. Спеціалісти двічі на день забирають їхні документи, опрацьовують і зв'язуються з цими людьми в телефонному режимі. Після подання документів на статус безробітнього необхідно подати заяву на отримання допомоги по безробіттю. Співробітники центру дистанційно призначають виплату від 630 до 8 тисяч гривень. Не менш важливим питанням під час карантину є надання соціальних послуг, тобто виплата субсидій, призначення допомоги малозабезпеченим категоріям населення та при народженні дитини тощо. Одеситам пропонують оформити державні види допомоги онлайн, зокрема по догляду за дитиною та субсидії, а місцеві пропонують вирішувати дистанційно. Надсилати листи електронною поштою через відділення зв'язку або подзвонити на гарячу лінію. В департаменті соцполітики також наголосили, що в бюджеті міста передбачена оплата житлово-комунальних послуг для пільгової категорії населення у розмірі до 10 тисяч гривень. Для призначення муніципальної допомоги на погашення заборгованості житлово-комунальних послуг особа заповняє заяву особисто, декларацію також особисто, тобто ми не потребуємо якісь додаткові документи, а надає довідку про заборгованість. Вони можуть надавати краще так, щоб це було поштою, щоб людина не ходила. Тобто наша основна задача сьогодні, щоб як менше людей зверталися особисто. І це не потрібно звертатися особисто. Зазначу, зараз працює лише 4 центри адмінпослуг – на Косівській, Корольова, Армійській, Добровольського – з 9 до 15. До речі, обмежив роботу і пенсійний фонд. Він надає не дистанційно, тільки допомогу при похованні. Карантин вплинув і на роботу медзакладів. Плановая госпитализация полностью отменена, и плановое лечение отменено. Это же касается и консультативно-диагностических центров, и центров первичной медико-санитарной помощи. Плановые приемы больных, какие-то комиссии, водительские, профосмотры, онкосмотры и так далее отменены. Посещение пациентов в стационарах категорически запрещено. Наразі мерія переглядає міські програми, аби адаптувати їх під умови карантину. Але сил муніципалітету замало. Необхідні зміни в законодавстві, які передбачають нові програми і додаткове фінансування. Зараз готуються зміни в законодавстві і достатньо цікаві повинні бути зміни, які дозволять учесть нюанси карантину і сім'ї, які залишились без роботи, обеспечить средствами для того, чтобы они могли пережить этот карантин.